Ви, напевно, чули те, що говорив заступник міністра пан Стадний, про те, що оплата за навчання, вона має бути не менше на деяких спеціальностях, і у нас ці спеціальності якраз ми попадаємо в перелік цих спеціальностей, певної суми, там біля 18 тисяч, і не, вона має співвідноситися з вартістю, середньою заробітною платою по регіону, помноженою на 3. Тобто там співвідношення ще поки що не геть, ми множимо 9 тисяч рівненської середньої зарплати на 3, а може бути і менше, але суми будуть не малими. Я це питання не промовчую через те, що ну, є люди, які, скажімо, навіть у нас минулого року були такі, що прийшли на державний десь в інший університет, і це кожного року стається, але хочуть до нас і хочуть, ну куди вже, на державний тут не можна, значить на контрактну форму. Університет з цим іде на зустріч. Тобто в якому плані? Ну перше, можна розтермінувати оплату. Тобто оплату можна зробити помісячну, поквартальну. Можна, якщо в сім'ї скрутна ситуація, бо всі ми люди, всі ми живемо в нашому світі, який не гарантує поки що нас ні від яких небезпек. Якщо виникає така ситуація, що хтось вступив на контрактну форму, але він не може в цей момент платити, то можна написати заяву на відтермінування. І зрештою університет і міністерство ну, цього року і попередні кілька років пропонували безвідсотковий кредит, або там ну, дуже малі відсотки, там ще вони знижуються, коли народжуються діти, коли людина вже працює. Тобто віддавати цей кредит буде не, будуть не батьки, які посилають дитину вчитися, а віддавати цей кредит буде сама ця людина, яка закінчить університет, буде працювати і потихеньку буде його віддавати. Відсотки там невеликі, про це можна поцікавитися, про такі кредити на сайті МОН.